черговий ролик на моєму каналі. Вирушаємо по щуку, їдемо ловити щуку в Якушинці на Цукерню. Ой, дуже давно я там не був вже. Рік так точно, цілий сезон точно не був, крайній раз минулої осені. Взяли з собою як маленькі, так і великі приманки, взяв фінезу і будемо пороти тих щук, адже у нас за місяць там турнір, пайк, манія, батли, того потрібно тренуватись і ми вирушаємо зараз на то саме тренування. Так, друзі, привіт! Ми вже на Цукерні, зараз будемо розкладатись. Беру свою фінезочку, UX бюджеточку. На неї ми ставимо катушечку. Ой, катушечка в мене тут. Just a moment. Ставимо катушечку. Дави акселер, старенька, біла кольору. Що? Ты куда-нибудь ездил на рыбу? Так. Шнурочок ми проділи. Зараз не будемо виділуватись, так як от бачите, інформація тільки що поступила, що реально жирна щука є. То в цьому разі ми поставимо скруточку. Обов'язково. Іншого варіанту я просто не бачу. Скруточки у нас від Simple Catch. Зараз ми нашу скруточку під'єднаємо до основної жилки, до основного шнура. І я думаю по приманочці ставити якусь класику, якогось віброхвоста, такого там 3 дюйміка. Фета бистріше всього поставлю. Такого 3-дюймового, там 3 з чимось. А далі і від цього вже будемо відштовхуватись. Будемо дивитися, хочемо на більшу приманку чи меншу приманку. Ось. Того. Спочатку у нас полетить. Візьмемо кислотного фета. Тільки його хотілося б, звісно, на джиголовочку якусь одіти. Або візьмемо Ф'южена. В общем, зараз ми вирішимося, що ми візьмемо, і тоді вже, як то кажуть, будемо пробувати. Так, я вирішив, що я буду зараз ставити. Це буде такий 3,3 фет, Red Hat колір на 3 грамах. Почнемо з нього, побачимо, буде реакція, не буде, і далі вже почнемо якісь експерименти, далі вже може поставимо якогось предатора. Тобто підемо спочатку по класиці такій, а потім вже будемо від цього відштовхуватись і більш-менш експериментувати. Дуже хочу спробувати тут мандулку, оцю свою маленьку. В общем, я буду багато тараторити. Чіпляємо приманочку і йдемо пробувати. Ну що ж, ставимо ми нашого фета в редхеді на скруточку нашу Simple Catch. Зараз тут у нас такі треба провести операції, старий флюрокарбон відкусити. Дуже зручні такі щіпчики кризифішовські для таких справ, мені дуже подобаються. Користуюсь ними вже кілька сезонів точно. Ось у нас така приманочка. Let's go! Ну що ж, друзі, перші закиди. Давайте зробимо вздовж берега, може якась активна у нас і стоїть прямо в ногах. Була покльовка, перша покльовочка.
Спробуємо доловити. Але вряд чи нам вдасться це. От і перша рибка в нас. Ай, зійшла, ребят. Зійшла перша щучка, бачили? Розмір був досить такий непоганий, атакувала, вдарила в скрутку, дивіться, залишила який слід. Який слід в скруточки залишила, вдарила в голову і чомусь не засіклась. Ну, покльовки в тій стороні є, це добре. Вже друга клювака з тої сторони, вона її атакувала, але вкололась, то вона її не добере. Тобто можу зробити такий собі висновок, да, що рибка позиціонується знову ж більш туди вліво, і зараз ми будемо переходити і там її долавлювати, пробувати, розбиратися, що їй потрібно. Можливо, зараз поставимо щось таке більш агресивне, більш важке. Давайте ф'южена поставимо. 5-грамові головочки. Ф'южена на 5-грамовій. Побачимо, яка реакція буде на нього. Також дуже сильно хочу сьогодні покидати джигріги, там типу 7-10 грам такого плану. Фьюжн полетел. Є, ребят, сіла рибка. Хороша. А, вона підбагрилась. Вона підбагрилась. Да. Ще такого я не очікував сьогодні побачити на цукерні. Ну, перша не чесно, але перша, то будемо її пускати, навіть не будемо фотографувати. Це було не зовсім чесно, але якщо вона підбагрилась, це означає те, що щільність риби досить велика і вона тут є, значить потрібно просто підбирати ключик. Так, ребят, ну що ж, міняємо ми, напевне, на коливалку, адже я гадаю, що то може спрацювати, який я хотів би поставити. Спочатку полегшу коливалочку, а потім вже важчу. Ну і, звісно ж, діло дійде до таких от приманок. Це не обсуждається, звісно. У нас цілий день попереду, день експериментів, день
підготовки до батлів, тому перевіримо всі теми, погуляємо по водоймі, часу у нас вистачає. Зарядили коливалочку, вперед з коливалкою. І є риба на колібалочку. На колібалочку, на Acoustic Baits взяла у нас щучка. Невеликого розміру. Що ми заведемо по спортивному, підсак. Я вам скажу, що розмір щуки, дивіться, да? Розмір щуки як коливалка, блін. Так, друзі, ну що ж, є в нас перша щучка такого плюс-мінус нормального розміру. Ось, клюнула на колібалочку Acoustic Baits, я вам це зараз все покажу. І зараз цю малу зафоткаємо і будемо відпускати. Ось, що ще хотів підмітити, що ловив на силікон, були якісь такі непонятні тичочки, да, підсадки, не дуже активна атака, а поставив коливалку, то пішло діло. Реально пішло діло. Рибка почала реагувати на коливалку і, гадаю, ми продовжимо далі за коливалочкою. Будемо робити якісь закономірності і висновки, щоб на змаганнях мати якусь стратегію. А малу випускаємо і рибачимо далі. Пливи. Ось на таку коливалочку спокусилася. Це у нас коливалка від Acoustic Baits. 9-грамова. Ось така от коливалочка. І будемо ловити далі. Діло трошки пішло. Поки висновок можу зробити по коливалки, що коливалка зараз працює. Силікон, ну, контакти є, але поки гірше. Є, це була чітка покльовка. Чітка покльовка на коливалку з чітким ударом. Щучка також непоганого розміру. І виплюнула нашу коливалку. Це говорить про те, що гачки треба трошки замінити. Адже вже стали, напевне, хоча ні, я вам скажу, гострі. З гачками все норм, ну, напевне, просто так клюнуло. Так, друзі, точку змінено і зараз мені щось прям хочеться з нової точки розпочати все ж таки з якихось 2 грамчиків і Little Spider, провірити ноги, да, а потім уже переходити до більш дальньої дистанції, до більш звичних на осінь тем. А зараз, от, ну не знаю, ну щось прям захотілося мені. От, як будто відчуваю, що на 2 грамчики зараз щось можна буде тут ковернути в ногах. Ну, давайте спробуємо. Перевіримо ножки. Перевіримо неодмінно ножки, а потім вже підемо на більш дальню дистанцію. Є рибка. Садила на коливалочку. І зійшла. А риба була дуже гарна. Риба дійсно була хороша і знову зійшла з цієї коливалки. Я не розумію чому.
Можливо, дійсно з гачками щось. Да. Бачите, що сьогодні все сходить. Всі трофейчики, які сідають, всі сходять. Можливо, дійсно через гачок. Не знаю. Є, ребят. Така непогана. Мотає. Непогана рибка. Непогана, дійсно непогана. О, це хороша щучка. І ось вам я кажу, ребят, про скруточку і чим вона корисна. Зараз я вам покажу, чим корисна ця скрутка. І дивіться, який монстрик, да? Кайфова щука. Бігфіш на сьогодні. З такою ми, звісно, сфоткаємося. Це не обсуждається. Мала дійсно залікова. Детально. О, ребят, дивіться, яка кайфуша клюнула. Оце вже щучка, це вже бонус, кайф. Ну просто нереально. Зараз ми знайдемо гарну локацію, з нею сфоткаємося і будемо її відпускати. Ну і мала, звісно, ти також пливеш додому. Давай, роздупляйся. Ну, а зараз ми, звісно, запостимо фоточку в Instagram. І трошки маніпуляцій, щоб наша фоточка стала красивіша. І let's go! Ребят, поставив предатора 3-дюймового, да? Класику, таку собі скажемо, жанра. І є хороша щучка. Ніяка скрутка не заважає, все максимально чітко, все її влаштовує. Хто там каже, що ой, хороша риба. Хто там каже, що скрутка, більше покльовок на флюрокарбон. Да ніфіга подобного, взагалі ніфіга подобного, що касається щуки. Ну, взагалі просто ніфіга подобного. Ой, та ти що, дивіться, ну який кайфушник. Коли клюють такого розміру риби. І причому бойки, нереально бойки. Ну да, тут така, до 2. 1,5 залізних. Не хоче, не виходить наверх. Ось, вже потихеньку вийшла. Я думаю, ми будемо намагатися її паркувати. Не вийшло. З такою рибкою помилок зайвих не треба робити, а тепер заводимо і кайфуша. Ну, ця навіть пожирніша, ніж та була.
ребят, чергова, але щось дуже-дуже дрібна. Прям нереально дрібна. І спокусилась на ту ж саму коливалку, яка в мене працює цілий день. Трошки згодом про неї детальніше розкажу, ну а зараз поки клює, будемо ловити далі. Ще одна рибка на ту ж саму коливалку. Давайте її трошки вниз. Нехай не виділується. Ну, рибка така приємна. Дійсно приємна. І підсаку. Дуже жадібно взяли коливалку, дивіться. Ну, така в районі там кіла з лишнім. Вже друга з цієї точки. І всі клюють на банальну рівномірку. Скільки я не пробував експериментувати з там ступенькою і т.д. Тепер рівномірка працює краще всього. І, звичайно ж, інструмент, невід'ємний атрибут такої рибалки. Ну, а цю відпускаємо. Хорошенька така, залікова. Ой, закровила, тоді точно відпускаємо бистріше. Так, ось така от атомка від Acoustic Baits. 9 грам, золото. Працює ідеально. Друзі, я знову повернувся на відносно ті самі точечки, да, де я був. Поставив знову я цю найперевіренішу за сьогодні приманку, атомку від Acoustic Baits. І стаємо зараз пробувати своє щастя тут, на цій точці. Банальна рівномірочка і рибка клювала. Ви це вже бачили. Ось осінь це от такий перехідний період. От з вересня на жовтень це завжди такий період, коли щука любить залізо, коли любить коливалки, великі вертушки. Ось. Тому це є must have зараз. Активність вже трошки падає, так як час близиться вже до обіду, того я ж кажу, активність падає і ми попали на такий собі ранішній вихід. О, дядя Едік Букін йде. Ось зараз побігаємо, позбираємо коливалочкою активну рибку, а далі вже будемо щось ще експериментувати. Можливо і тут зараз фета якогось поставлю, предатора, потім фета. Бачу. Є рибка. Гарно. На нашу коливалочку Acoustic Baits в прямому ефірі.
Ой, торпеда, реально торпеда, ребят. Торпеда. Залікова, гарна хайка. Це, напевно, найбільша за сьогодні. Так, не хоче здаватись. Ой, ну це жир. Це дійсно жир. Мала, давай в підсаку. Я її не можу засадити в підсак, вона сидить за краєшок. Є, да, друзі, ми її взяли. Це найбільша за сьогодні. І просто подивіться, де в неї Acoustic Baits. Просто з'їла, просто захавала. Ну нереально захавала вона того Acoustic Baits, йо-моє. Фух. Оце вже гарна щучка. Приманка вилетіла в неї з роту. Зараз ми її відчіпимо, щоб вона нам не наробила біди в руках. Ну а це вже дійсно заліковий такий монстрик. Да, кайф. Ну подивіться на цю зубату. Я вам кажу, та ви що? Просто пушка ракета. З цією ми зараз також будемо фотографуватися. От, ребята, спокусилась маленька на колебалочку. А, тю, йо-моє! На що ти розчитував, малий? Ну це взагалі капець. Бачу, там двоє чуваків було, ловили теж на окуня, побільше цього. Отакий красавчик на Acoustic Baits. Та ви що? Ребят, дивіться, хто спокусився на колібалочку Acoustic Baits. Отакий от жирний матросик, грамчиків 200 в ньому. Клюнув на Acoustic Baits, я думав, що це щучка, типа, а оказалось окунь. У нас тільки велика колібалка, і це означає те, що він їсть. Так що ловимо далі. Два рази, ребят, виходила щучка за колібалкою. Один раз мимо, другий раз підбила. Але щучка взагалі дрібна. Того якби не бачу сенсу ганяти тут цю колібалку. Да, ще були патаки, я не спорю. Але сенсу. Вона просто його буде підбивати, вона не настільки велика, щоб заїсти з ту колібалочку. Зараз ще чуть-чуть поджигуємо тут. Німблом маленьким, можливо окуня якогось вдасться піймати. Якщо не буде ніякого результату, то вже будемо збиратися додому. Є, клюнула. Взяла маленька, я ж кажу, дрібненька була тут. Взяла німбла. Ну, взагалі дрібненька, ну прям зовсім. І відвалилася, але ми її все ж таки в садок візьмемо. Да. Все ж таки маленька. Зовсім дрібненька. Тут така мікро щучечка. Це видно ця, що тут виросла, колись віднерестилась. Більша і ця виросла. Взяла на ось такого німблика на скруточки. Будемо відпускати мало.
Ось такі тут і живуть зараз в цій заводі, я так зрозумів. Ось такі тут в цій заводі зараз і живуть. І ще одна. І ще одна. Бачите, на німбла клюють. Подобається їм маленька приманочка. Але я вам скажу, що на змаганнях така щучка це от те, що потрібно. Те, що потрібно на змаганнях така щучка. Якщо, звісно, мова йде про змагання не на вагу, а на кількість хвостів. Стандарт цієї заводі відправляється до себе в домівку. А наш німбл поки що 2 закиди, 2 рибки. Кайф. Та шнурків в цій заводі хватає. Можливо, спробувати кренка поганяти якогось тут. Поставимо предатора 2-дюймового. Так як під цей розмір щуки тільки такого і розміру приманку можна ставити. Є. Ще одна. Спокусилася на нашого німблика. Прямо в ногах, я прям бачив, де вона і як вона клюнула. Можливо, її видно, як вона зараз гуляє. А вся дрібна, але клює. І вона в кількості тут. Це круто. Ось така мала. Ладно, давай ми це по-спортивному, в підсак. Щоб було все по-правильному, по-чесному. Ну, це вже така, чуть-чуть більше. Чуть-чуть більше. Але все одно на німбла і скруточка. Тобто немає тут ніякого, знаєте, такого поняття, що флюорокарбон більше покльовок. Ні, я це завжди говорив, що це не так, і це моя особиста точка зору. І я кілька разів вже дійсно пояснював, чому. І я не помічав різниці. Абсолютно. Пливе. Щука то не та риба, яка буде роздивлятися ваш повідок. Окунь так. Ну то, ви бачили самі, ребят, що окунь клюнув на Acoustic Baits, таку огромну приманку, яка була на скрутці. Тобто, ну, якби вирішувати вам, але логічно вже не раз довожу, що скрутка по щуки це, вона не робить кількість покльовок меншою. Я не знаю, якою логікою орудують всі ті, хто це говорять, але можливо просто хочуть флюорокарбон на халяву получати, да? Там реклама якась. Так, я не спорю, я також ловлю щуку на флюорокарбон, але не осінню. Влітку, коли вона не так жадібно заїдає ці приманки і зріз мінімізується. А осінню, коли вона їх дійсно хапає, то, скрутка must have. Я кожної осені ловлю на скрутку. Предатора, можливо. Або щось схоже. Щось таке, да. Ну, давайте класику жанру поставимо предатора в крабовій паличці.
2-дюймового. На 2-грамову джигу. Ідеально. Ідеально, let's go. Є. Маленька, дрібненька. Але на предатора клюнула. Вона тут в кількості. Кайф. Ой, що в неї з головою якась, в неї голова така. Колір взагалі, дивіться на цей колір щуки. Я навіть не хочу її брати в руки, да, з таким кольором, не знаю, що з нею. Тому зараз за допомогою інструмента звільнимо малу та відпустимо. Ось тако це робиться. Просто береться гачочок і видьоргується. Все. І в руки щуку не брали, не забруднили собі руки і швидко звільнили приманочку без всіляких затрат. Бачите, скрутка, предатор, ну все чітко. На скрутку також клює і, блін, я не знаю, хто це придумав взагалі, що на скрутку клює гірше. Не клює воно гірше. Ну що ж, друзі, підіб'ємо підсумки. По цій стороні я пройшовся, зараз вдруге без єдиної клюваки і що я можу сказати? В принципі, це нічого страшного, це нормально. Рибка пасивна. Я би зловив ще, якщо б повпирався, але не маю вже бажання, вже вдосталь наловився сьогодні, тому, друзі, вирушаю зараз додому монтувати цей ролик. Ось, по підсумкам, must have Acoustic Baits, атомка 9 грам в золоті. Ось, потім Nimble на 2 грамчиках в ногах і Predator. Класика. Тобто сьогодні така собі класична рибалка, скажімо так. Ось. Ну, а зараз будемо збирати речі і вирушати додому. Підписуйтесь на канал, будь ласка, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені це дуже приємно і це дуже-дуже сильна мотивація для мене, тому, будь ласка, давайте вже цю 1000 доб'ємо.